Роман Андарак, заступник міністра енергетики України, з нами на зв'язку. Пане Романе, доброго вечора. Вітаємо. Доброго вечора. Пане Романе, те, що інспектори МАГАТЕ продовжили місію на підстанціях, які є дуже важливими для роботи АЕС, це, певно, хороший сигнал. Чого очікуєте від цієї роботи і до яких результатів призведе робота, даруйте за тавтологію, представників цих місій? Присутність і візити місії МАГАТЕ на підстанції, на об'єкти, які мають критичне значення для українських атомних електростанцій, це є відповіддю міжнародної спільноти, цивілізованого міжнародного співтовариства на той ядерний тероризм, який влаштувала Росія наприкінці серпня, обстрілюючи такі об'єкти. Ну і ці обстріли мали наслідком нестандартні режими роботи наших АЕС, відключення чотирьох блоків. Ці місії є результатом домовленості президента Зеленського з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гросі. І, як я вже зазначав, це є визнання важливості і критичності цих підстанцій, цієї інфраструктури для стабільної безпечної роботи атомних електростанцій. Ці візити – це також є сигналом світу про те, що ця інфраструктура дійсно є важлива. І що атака на цю інфраструктуру дійсно є атакою на міжнародну ядерну безпеку і радіаційну безпеку. Саме з цією метою експерти відвідують ці електростанції для того, щоб підкреслити їх важливість і для того, щоб зафіксувати і оцінити пошкодження, які там зроблені. Ми сподіваємось, що саме ці візити все ж таки будуть одним сигналом, сигналів, що міжнародне співтовариство не допустить і не припускає подальших атак на цю інфраструктуру. Перелік цих підстанцій узгоджений з МАГАТЕ на технічному рівні, тобто їхні експерти абсолютно погоджуються з нашими висновками. І ці питання були також обговорені під час засідання робочої групи з ядерної радіаційної безпеки української формули миру в Парижі. Це засідання відбулося 17 жовтня цього року. Ще раз, це сигнал цивілізованого світу про те, що атаки на ці об'єкти не припустимі. Пане Романе, останніми днями в заголовках новин фігурує знову, на жаль, так, фігурує Запорізька атомна електростанція. Нагадаю нашим глядачам, що розташована вона на тимчасово окупованій території. Я не буду переповідати всі новини, пане Романе, я просто поставлю вам питання, яка зараз ситуація на ЗАЕС? Так, дійсно, Запорізька атомна електростанція знову опинилась в одному кроці від повного блекауту, а блекаут – це дуже висока небезпека для функціонування атомної електростанції, адже системи охолодження, системи контролю, системи радіаційної безпеки починають працювати в абсолютно невластивих їм режимах. Ми всі вдячні нашим тим енергетикам, які працюють поблизу зони бойових дій і змогли приступити до відновлюваних робіт, як тільки цього дозволила безпекова ситуація, наскільки це було можливо в тих умовах. Разом з тим, на станції досі присутній неліцензований персонал, неконтрольований персонал, військовий персонал країни-агресора, і допоки вони там присутні, ситуація на ЗАЕС не може вважатися прийнятною, нормальною, і безпека може бути відновлена лише після того, як станція перейде під контроль законного ліцензованого оператора і, знову ж таки, під контролем за сприяння і під наглядом МАГАТЕ. Пане Романе, у мене буде до вас одразу два питання. Ми наближаємось до зимового періоду. Це питання дуже важливе, воно дуже делікатне, дуже болюче. Ворог зазвичай здійснює масовані атаки в дуже непростих
погодних умовах для того, щоб лишити нас без світла і без тепла. Якщо узагальнити станом на сьогоднішній вечір, що ми маємо в енергосистемі і наскільки ця енергетична система готова до опалювального сезону? В мирний час я би сказав, що ми абсолютно і повністю готові до опалювального сезону на 100% чи на 120%. Але не в тих умовах, в яких ми живемо зараз, на жаль. Готовність енергосистеми до опалювального сезону, до зими, це є постійним марафоном, в якому зараз живе українська енергетика. Люди, які працюють в газопостачанні, в електропостачанні. Ми в цілодобовому режимі дивимося, що ми ще можемо зробити практично кожен день, якої додаткової генерації можемо додати, де яке обладнання закупити, де ми що ми можемо знайти, оскільки, на відміну від попередніх довоєнних років, вже не зима і не сніг є надзвичайною подією, а ми більше залежимо і в першу чергу залежимо від тих від російських обстрілів, наскільки їм вдасться зруйнувати і пошкодити нашу енергетичну інфраструктуру. На жаль, ці обстріли продовжуються. На жаль, ми маємо відключення при фронтових областях. Дуже сильно дістається Харківській області, Сумській області, Дніпропетровській, Донецькій, Чернігівській. За минулий тиждень ми змогли відновити 50 постачання 50 тисячам, більше ніж 50, 57 тисяч домогосподарств. В складних умовах обстрілів. Однозначно можу запевнити, що мої колеги, які працюють в полях, в областях, вони продовжать цю роботу, продовжать її робити. Незалежно від погоди, від тої ситуації, якщо цього дозволятиме безпека. Пане Романе, ось щодо погоди. Фіксуємо, що знижується температура об'єктивно. Скажіть, будь ласка, чи відбивається це зниження вже на енергосистемі, чи, як кажуть, погода ще сприяє? Погода завжди враховується в енергетичному балансі. Тобто це вже не несподіванка, не катастрофа. Це прогнозовані явища, які враховуються диспетчерами, коли вони активують ті чи інші джерела живлення. Тому система працює досить стабільно, нормально. Ми всі це відчуваємо, приходячи додому, вмикаючи світло. Графіки аварійних відключень чи погодинних відключень не застосовуються, лише в окремих областях, в окремих ситуаціях, коли атаки ворога є особливо болячими для енергосистеми. Пане Романе, дякуємо за те, що були з нами. Роман Андарак, заступник міністра енергетики України про поточну ситуацію в енергетичній галузі.